зараз у нас у студії дуже цікава гостя. І це все неспроста напередодні такого знаменитого свята, жіночого свята, Міжнародного жіночого дня 8 березня. Ми запросили сюди, як я вже сказав, дуже цікаву, позитивну людину. Це флорист Тетяна Поливода. Вітаю тебе, Таня, в нашій студії. Доброго ранку. Що ж, Тань, які перше таке питання тобі дуже простеньке, дуже таке позитивне, щоб розкрити тебе взагалі нашим глядачам. Скажи, будь ласка, ось чим ти займаєшся? Які особливості твоєї цієї ось цікавої професії, яка пов'язана з квітами і не тільки з квітами? Ну, я займаюся флористикою, більше так, це як моє хобі і на такому фрілансі. Я не працюю флористом традиційно, як в якомусь там конкретному магазині, чи це, а просто мені це приносить задоволення, і я більше займаюся оформленнями весіль якихось. Дуже страшенно люблю я весільні букети робити. І, ну, крім того, якісь подарунки, такі подарункові букети, корзиночки. Тобто все, що пов'язано з квітами, з живими квітами. Ти працюєш тільки з живими квітами, так? Так, так, так. Досить цікаво. Скажи, будь ласка, ну давай вже тоді почнемо нашу з тобою розмову з квітів і взагалі, які квіти кому більше підходять. От зараз, напередодні, як я вже казав, 8 березня, всі чоловіки дуже-дуже-дуже такі напружені, замислені, що ж подарувати, які обрати квіти. І що тут ти можеш як професіонал, хоч ти сказала, що ти фрілансер, так, ну, все ж таки ти професійно займаєшся цією справою. Скажи, будь ласка, які квіти, ну не те, щоб в тренді, а ось які квіти підходять більше, наприклад, для дружини, для мами, або для сестри, або просто для там начальниці. Ну, є в тебе якась градація? Що ти можеш прокоментувати з цього приводу? Ну, прям чіткої немає, звичайно, всі дівчата люблять квіти і люблять їх всі квіти, мені здається. Немає, я думаю, на мою думку, такої дівчини, яка б не любила квіти. Але все ж таки повинно бути, ну не повинно бути, а якось, ну, якщо це дівчинка, да, там 13 років, коли ви їй принесете якісь там троянди червоного кольору, це буде трішки недоречно, мені здається. Да, маленьким, більш молодим дівчатам пасують якісь більш легкі такі, там, так, повітряні, там, ті же тюльпани якісь. Багато зараз у нас вже, до речі, це з'являється, і люди вже трішки привикли, вони вже знають оці сорта квітів такі імпортні, там, ті ж гортензії, ранюнкулюси, от оці всі штуки, вже вони є в магазинах, і люди їх запитують, просять і знають про них. І це таке більш молодим, здається мені, дівчаткам. Більше поважного віку туди дівчата. Вони все-таки люблять, мені здається, горшечку якось в горшках, щоб вони квітли, тому що це вони отак постояли в букеті чи в вазі, трішки зав'яли, і їм якось жалко. І я знаю з попиту того, що як купляють, то коли це мамі чи бабусі, це щось треба в горшечку, щоб воно було довгенько, їм було за чим доглядати. Можна було поливати. Можна було поливати, було комусь там приділяти свою увагу. Добре, тобто немає такої градації, як я вже сказав, ну, дружині, прямо, дівчині, ні, подрузі, ні, чи там начальниці. Це залежить все від темпераменту людини, що вона більше і по віку. Ну, зрозуміло, дуже дякую, дуже гарна відповідь, як на мене. Я, наприклад, чомусь так вважав, що ж, можливо, там якісь є нюанси саме от в якихось... Ну, мені здається, що люба квітка, яка би вона не була, і скільки б її не було, незалежно від того, чи це отакий оберемо крос, чи це як якась там гілочка мімози з котиками, це завжди приємно, це завжди знак уваги, якоїсь любові вашої вираженої. І, ну, мені здається, що прям кількістю і вартістю не обов'язково, тому що це може бути якийсь один маленький цвіточок, але це дуже душевно, якось так оформлено гарно. І головне, з якими емоціями ти даруєш це людині. Що ж, чоловіки, мужики, ось що говорить професіонал. Особливо не треба нічого не вигадувати. Так. Будь-які квіти, аби це було від душі, аби це було з любов'ю. Так. Так? Так. Тань, дуже дякую, дуже дякую. Ти прям мені сьогодні відкрила очі, і я тепер з таким гарним настроєм буду
буду вважати, що я все правильно роблю. Так, ну а напередодні 8 березня, мені здається, взагалі, ну такі самі квіти, весняні вони. Тюльпани. Весняні, ну тюльпани, заїхала до вас і чула таку шутку по радіо, ведучі кажуть, сьогодні вже в таксі розрахувався тюльпанами. Ну зараз тюльпани заполонили все скрізь. Вже почалось. Вже почалося, вже навіть в усіх магазинах АТБ є тюльпани. Заходиш такі, в тюльпанчики взяв, весняні квіти, ну а що? Ну вони справді асоціюються ж з весною. Первоцвіти, ці крокуси, гіацинти, тюльпани, це все, що весна-весна, з чого починається. Так, дуже дякую. Що стосується тюльпанів? Шановні друзі, я прошу звернути вашу увагу ось на цей дуже красивий букет. Подивіться, будь ласка, якщо можна його якось крупним планом взяти. Це, що б ви думали, це тюльпани. Так, Тань, так, це тюльпани. Розкажи, будь ласка, чому вони такі? Чому вони незвичні? Такі? Я не одразу впізнав, і в нас у студії режисери також, що це тюльпани? Ну, дивіться, в флористиці теж є якісь, ну, якісь скрізь, якісь тренди, якісь напрямки, якийсь кольор дотримаються, так? Там же ж інститут Пантону об'являє кожного разу колір року, і флористи, декоратори все це використовують. Ну, і флористиці ось останнім часом такий модний тренд вивернути квіти ці наружу. От саме минулого тюльпани. Ні, не тільки тюльпани. Не тільки. От минулого року ми розвертали рози, і це звичайну розу, коли ти береш і вивертаєш її ці листочки, вона перетворюється в такі якісь, ну вона така прикольна стає, ну реально. Вона друга. Так само і оцей тюльпанчик. Звичайний беленький маленький тюльпанчик, коли ти його отак от взяв, розвернув йому листочки. І от такий чудовий космічний такий цвіток. Ну це цікаво. Ти знаєш, я раніше вважав, що ось коли тюльпанчики так довгенько стояли, вони вже починали самі розкриватися, там вже що так. Це не прикольно, думаю, да? Ну, вони все, вже треба, так. Мабуть. А їх можна от їм ще так бачити, продовжити життя. Так, продовжити їм життя. Що ж, ну, ще наші уважні глядачі і я особисто також зверну увагу на те, що окрім тюльпанів вивернутих таких за новим модним трендом, в цьому букеті присутня, ну, мімоза, як ми бачимо, ну, так? Ну, да, це ж весна. Але ще тут присутні якісь солодощі. Ну, я просто я підбирав слово, щоб я спочатку я вважав, що це якісь квіти задекоровані, але це дійсно, ну, ось це макарунс та зефірки якісь, так? Маршмело, так. Маршмело. Ну, зараз же знаєте, як люблять усі, це щоб, також щоб якийсь це... тренд. Так, що так. Стосовно цього, будь ласка, ну, прокоментуй. Ну, да, з'явилася така штука, як фуд-флористика, коли із продуктів роблять теж також букети і багато люблять поєднувати, щоб це не тільки було гарно, але ще якось смачненько, щоб можна було поласувати чимось ще до чаю. Ти знаєш, виглядає дуже смачненько. Ти так і гарненько, і букетик, і потім ще все це можна з'їсти, і воно добренько. Головне не з'їсти так от, ну, не в попихах не з'їсти тюльпани. Бо вони так досить схожі також на якісь солодощі. Таня, скажи, будь ласка, окрім ось цих солодощів, що ще можна ось з будь-чого? З будь-чого. Букети зараз взагалі цукерки. Можна робити з цукерок, з шоколадок, я не знаю, з пиросістечок, з там, не знаю, з якихось... Рафаел. Та, з Рафаелок. Ну, це що? А поєднувати їх з квітами взагалі прикольно виходить. Коли тебе там, наприклад, коробочка, половина квітів, половина солодощів. Можна це з шоколадок робити. Можна робити для тих, хто не слідкує за своєю фігурою і не їсть. А можна... Солоденького можна туди зробити. Секундочку. Фрукти. А можна зробити букет, наприклад, із салом? Так, звичайно. Або з шашликом. Чоловічі такі букети, так? Звичайно, робляться. Нічого, і а ти це... робила таке? Так. Серйозно? Так. Ну, це там взагалі замовляють. Я, якби мені подарували букети з шашликом, я б дуже зрадів би такому. Я дуже люблю це діло. Ну, шашликом, з пивом, з рибкою, з тим, що з таким. Ну, і воно виглядає от так, як ми робимо. Є у мене там такий проєкт, Happy Bucket, і ми робимо в ньому...
то ми його якось не просто до кучі склали, а щоб це таки виглядало букетом, щоб це таки було все якось так красиво. На першому місці щоб це було, щоб це був букет, да, першу чергу. Так. Я, ну, тобто, їжа, ну, їжу намагаємося підбирати, щоб це ж, звичайно, було смачно, щоб це було якісні якісь продукти. А скажи мені відверто, чи багато замовляють ось саме з солонощами, не з солодощами? Багато. Багатенько? Ну, от... Десь в відсотковому співвідношенні, як от солодощі і солонощі. Ну, от як сьогодні, ну, як зараз, напередодні 8 березня, звичайно. То ні, звичайно, ну, тому що це дівчаткам, тому що, хоча зовсім недавно я робила букет з колбасою, з кока-колою, жіночці сказали, що вона страшенно любить колбасу і тому робили. От. Ну, а на 14 лютого, на цей день закоханих, звичайно, там дівчата розірвали мій інстаграм, всім потрібно було чоловіків своїх привітати, накормити всіх чоловіків такими смачняшками-вкусняшками. Добре. Так, що букети можна робити. А ще, Тань, скажи таке, ось, як ти вже сказала, це для тих, хто не слідкує за фігурою, хто, ну, таких, як я, власне, там, ті, хто дозволяють собі таке солодощі, солонощі, а ось хто все ж таки слідкує, що ти можеш запропонувати на кшталт такого, є щось таке? Фруктові, овочеві, тобто з фруктів. Я думав, ти зараз скажеш, замінники цукру, несправжнє м'ясо якесь там, а фруктові, так? Фруктові букети, звичайно. Ну, що там, які особливості? Ніяких особливостях, більше те, що люди полюблять, ну, те, що... Любі, так? Любі. Будь-які фрукти можна використовувати. Екзотичні, не екзотичні, звичайні яблука, і там звичайний гранат. І а ти не робила можна... ніколи букет з кавуном? Ні. Мені здається, з кавуном, що це, мабуть, буде складно. Він же тече. Ну, звичайно, що цих букетах потрібно таке, щоб воно було... Справилась би? Я не знаю, чесно кажучи. В кавуні. Можна кавун використовувати. Це вже твоя творча фантазія, мабуть. Ну, розумієте, так. Потрібно, щоб це ж ці фрукти все ставиш на таку шпажечку дерев'яну. Ну, щоб воно тримало Щоб форму. Воно тримало форму, і мені здається, що кавун, ну, якщо шкірко якось, треба спробувати. Спробуйте. Наступному. А можливо, це буде тренд якийсь новий. Новий букет з кавуна. Потім розрахуємося. Ну, насправді, ми вже так. Що ж, дуже дякую. Ну що ж, Тетяна, хочу ще, оскільки все ж таки 8 березня, це як і 14 лютого, багато хто з чоловіків саме в цей день може вирішити освідчитись своїй дівчині та запропонувати руку та серце. І тут я хочу плавно перейти до іншої частини твоєї професії, до весільних прикрас, квітами, що тут ти можеш порадити, які, можливо, тренди на наступний сезон, на 2019 рік, ну, мені самому це цікаво, до речі, які там квіти, які кольори, можливо, будуть такі, ну, переважувати. Що ти тут можеш прокомментувати? Ну, взагалі... Давай почнемо з того, що ти для весіль робиш з квітами, ось. Ну, квіткові букети. Ну, взагалі, я люблю, ну, весілля для мене, і я, ну, як я люблю, я починати з весільного букету. Mm-hmm. Робити якесь оформлення квітами і не робити букет наречені, це мені як-то, ну, я не люблю такого. Воно повинно все бути, я роблю все, тому що це повинно все в одному стилі, все з одних квітів, і тоді це гармонійно, і все це виглядає дуже гарно, тому що коли там букет замовили десь в іншому місті, він зовсім не до стилістики залу чи до чогось не підходить, воно зовсім трішки якось, ну, якось воно не так. Ну, тобто ти воно берешся повинно... за так, все, якщо що стосується починаємо... квітів на весіллі. Ми, звичайно, вибирають якусь там вже стилістику чи кольорову гаму більше, чи під сезон, звичайно, це повинно підходити, тому що коли це зима, там використовується багато хлопка якогось, те, що асоціюється з зимою, так? Осінню це більше такі кольори осінні, все-таки переважають, якийсь жовтий, червоний. Так, весною, мені здається, це буде недоречно, коли там буде такий колір марсала, такий оцей глибокий, червоний. Весною щось таке більше рожеве, жовте, ну, таке більш легке. Давай більш таке. Поставимо кому, і ось ми підійшли знов-таки плавненько. Літо – це найтакий весільніший сезон. Так. І ось я хочу тебе запитати, як на твій погляд, які будуть переважати кольори та квіти саме
цього сезону? Ну, цього, ну, взагалі. Є вже якісь прогнози? Всі пред... Ти ж, напевне, якісь, ну, тенденції слідкуєш, так? Ні, ну, звичайно, вже кожного року інститут кольору Пантон визначає якийсь кольор року. Цього року це було визначено живий корал. І це все 18-й, так? На 19-й. А, вже ось на цей. Так, ага, так. Корал. Живий, так, корал. Живий корал. Ну, він такий яскравий колір, гарний. І всі, ну, ну, не всі, ну, багато хто намагається цього притримуватися. Я там пам'ятаю, був два кольори, там, голубий і рожевий, і прям всі весілля були голубі з рожевим. А я так що пам'ятаю. Так, ну, коли був зелений, там був Greenerity, там всі були зелені, букети зелені, оформлення зелені. Ну, трішки намагаються притримуватися цього. І, ну, це ж не обов'язково. Це не обов'язково, це, так. Це все залежить від смаку, свої, від своїх вподобань, від того, що саме вам підходить, саме вам хочеться, щоб вам було, да, зручно, комфортно, той стиль, який ви обираєте. Взагалі можна не дуже до цього прив'язуватися. Мені здається, що саме головне, щоб це були якісь гарні емоції, з яким ви все це робите, святкуєте. А, ну, звичайно, що квіти все це доповнюють. І коли в тебе у нареченої там крутий букет, у неї зразу гарний настрій, вона на цих фотографіях скрізь цим букетом, він їй потім спогад. Так, і я взагалі всіда, ну, завжди кажу своїм нареченим, не жалкуйте грошей на букет. Він потім буде у вас на кожній фотографії, ви потім будете дивитися і такі, зачем я? А скажи, будь ласка, ось таке особисте, таке меркантильне питання задам. А чи ти відмовляєш наречених кидати букет? Ні. Знаєш, ця традиція, що кидають букет. Я, ні. Я кажу, що треба кидати, і треба кидати той, що справжній, ти з ним ходив, так? Справжній, з яким ти дубльори, не зрозуміло мені це. Тому що букет – це твій букет нареченої, ти вже стала дружиною, він вже виконав якусь там свою функцію букета нареченої. Ти тобто, вже дружина, дівчат, і ти повинна дівчат, з ним поділитися. Не жалкуйте говорить, його, віддавайте. Не треба цуратися цієї дуже гарної традиції, треба бросати його. Да. Я тільки за це, тому що, ну справді, ну навіщо він тобі потім потрібний? Ну подивишся ти на нього ще 2-3 дні, ну засохне він зовсім і все, і викинеш його. Зовсім інша справа з дівчиною, яка його зловить. Так, зовсім інша, так. Вона буде його, да, оберігати. Він же ж там, ну це ж традиції, їх треба дотримуватися. Таня, скажи, будь ласка, знову таке питання. От, можливо, були якісь курйозні випадки в тебе, пов'язані з букетом або з квітами, такі веселі, щось, можливо, таке, ну, ти вже давно працюєш в цій сфері, наскільки я знаю, то, можливо, було, ну, з весільними... Або просто щось тобі запам'яталось таке цікаве. З весільними якось там все окей в мене, я ж вчилася, ні, я кажу, і я знаю, окей, як їх там хоча бували у людей. Ну, наприклад, трабли того була наречена букет ще до того, як приїхала на банкет. Не було? Ні. А потім дзвонять, Таня, такого Таня, не було. Надо дуже-дуже срочно, у мене ще один букет. Ні, такого з весіллями, ну, з весіллями все завжди як-то окей. Зараньше, ну, чітко готуєшся, плануєш. Буває з квітами таке, що, може, там ти не знайдеш таких, як тобі потрібно. В Полтаві, чесно кажучи, складновато. Так. Так. Вибрати те, що тобі стільки прямо. Цих салонів, вроді їх значу. Так багато, вроді, да. Це так здається. Да. А насправді, коли ти як, ну, знаєте, як можна взяти з того, що є, а флорист, він же такий любить, а мені треба таку квіточку, а ще таку квіточку, а ще таку гілочку, ще таке, і ще там якусь палочку. Ми ж не можемо просто з квіточок зложити. Нам треба щось додати. То іноді буває складно. У мене трабли більше з оцими, які я почала робити з їстівними, і з цими макарунцями. Вони такі смачні, класні. Ну, ставити їх в букет, поставив, він стоїть, потім повертаєш, а він такий бух, і впав, і все. І поїхав за новим макарунцем. Тут, звісно, бувають траблі. Добре, Таня, ще таке питання. Скажи, будь ласка, зараз дуже модно і популярно робити різноманітні фотосесії в студіях. І не завжди декор, який є в студії, підходить замовникам. Чи є в тебе замовлення на такі ось декорації в студіях, на фотосесії? Так. Або не лише в студіях, можливо, на десь вулиці. На вулиці. Ми багато робимо вже декілька років. Ось з моєю фотографом, любимим Олесі Клочко, оці з фпіонами фотопроекти. Я не знаю, ми
здається, вже років 4 їх робимо, всі з задоволенням приходять. Це на вулицях, ну, літом тепло, класно на вулиці. А от буквально завтра буде фотопроєкт весняний з квітами, з мімозами, з тюльпанами, оформлюємо. Ну, вони завжди ж квіти доповнюють. Звичайно. Звичайно. І на весіллях доповнюють живі квіти. Це, ну, ти поставив там якісь три композиції, десь щось, і вже це зовсім по-другому виглядає, чим коли це без них. Вони завжди прикрашають наше життя. Дякую. Тож, якщо ви бажаєте, шановні друзі, фотосесію, можливо, в подарунок своїй половинці, своїй дружині або дівчині на 8 березня, це дуже гарний подарунок, подарувати фотосесію, можете замовити декор з живих квітів, і це все буде дуже класно, стильно і кльово. Ну що ж, йдемо далі. Ще таке хочу задати питання. Все ж таки, повертаючись до теми подарунків, до теми 8 березня, все ж таки, Таня, ось ти як професіонал, як людина, яка вже дуже багато квітів і букетів створила в своєму житті. Скажи, будь ласка, ось чоловіки, яким квітам надають переваги чоловіки для подарунків своїм жінкам? Який саме квіти? Я щось так по твоїй реакції зрозумів, що вони віддають перевагу. Ну, не всі. Потрібно. Є, звичайно, такі чоловіки, які там мега обізнані, вони знають і те, і все, що вони хочуть, але, ну, мені так здається, може, це таке моє оточення, і кого я знаю своїх дівчат, то переважна більшість чоловіків чомусь роблять оці троянди, і ще й червоного кольору, і такі це троянди. Це такі червоні. Клас. А всі дівчата, яких я знаю, чомусь їх не люблять. І червоні троянди – це такий, ну, як на мене, антитренд, я би сказала. Ну, ти бачиш. Особливо напередодні 8 березня. Купуйте щось таке. Тюльпани. Так, ну тому що, коли тюльпани? Вони весною, а троянди цілий рік. Троянди можна і зимою деривати. Ти хочеш сказати, що взагалі троянди не потрібно? Та потрібно, звичайно, що потрібно. А коли? Тоді давай визначимось. Тобто взимку, чи коли? На день народження. А якщо день народження весною, все, тоді тюльпани? Та, ну це ж залежить від вподобань особистих, від того, ну, те, що вам до душі. От знаєте, як кажуть, те, що вам заходять, то і даруйте. Знов-таки повертаємося до того, що, ну, щоб це було від краще, душі, от, і що, серця, ну, так, і з кохання. І, ну, можна не соромитися, а спросити свою дівчину, які вона більше квіти любить. Або просто слухати її, слухати. Ну, ти розумієш, завжди ж хочеться якийсь сюрприз, щоб був, щоб якось, знаєш, ну, також... Удивіть. Так, щоб здивувати, щоб це виглядало... Ну, це так і є. Це для чоловіка так і є. При виборі квітів це дуже, ну, складний процес насправді. Це не так, зараз... як ви вважаєте, що так, пішов, купив, та й все. Ні. Особисто я підбираю дуже ретельно. Я дуже багато дізнаюсь інформації про той чи інший, ту чи іншу квіточку, щоб купити якийсь букет. Ну, так, це круто, коли ви так до цього відноситеся. А ти кажеш, що, ось бачиш, я, наприклад, там якісь рожево-білі рози, я колись вичитав, що це там символ дуже палкого кохання. А ти мені зараз зламала всю мою... Та ну ладно. Весь мій цей стереотип і кажеш, що можливо вони не сподобали. Ні, ну не весь час же їх такі. Один не раз так. Час. Ось коли там ти ну, сьогодні добре. Про кохання, а завтра про весну, а післязавтра про ще про щось. Побут. Про уборку в домі. Та ну, взагалі, якщо даруються квіти, це прекрасно. Ну добре. Щоб розбавити цей побут. Що, шановні чоловіки, купляйте квіти, даруйте їх своїм жінкам, знайомим жінкам, взагалі жінкам, тому що напередодні 8 березня саме це і треба робити справжнім чоловікам. Таня, у нас є така, в тебе, точніше, є унікальна можливість ось звернутися до наших телеглядачів, можливо, навіть до дівчат, до чоловіків, щось їм побажати, можливо, чоловікам якесь натхнення дати, щоб вони зробили подарунки своїм жінкам. Будь ласка, на камеру можете зробити. Дівчаточка, вітаю вас з наступаючим святом, бажаю вам натхнення, бажаю, щоб ви були щасливі, щоб ви були кохані, щоб незалежно від того, що відбувається в вашому житті, ви завжди відчували це щастя, щоб у вас було як можна більше сонечка,
І чоловікам вважаю любити своїх жінок і завжди дарувати їм квіти. Завжди. Тому що немає таких жінок, які не люблять квіти. Це точно.